Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас продовольчий влог. Сьогодні у нас тупо продукти. Велопрогулянка за продуктами. Зараз пивка грибанем. Ще там пару позицій і усього. Так, мадемуазель написала список. Зараз візьмемо чайка по акції. От він. Непоганий вроді. Ну вам видно. По 58-50. Джік. 100 грамовочки такі. Джік. Так, оце одне. Ой, я не пам'ятаю, хліб треба. Бородинський. Он може взяти на всякий випадок. Шановні покупці, шукайте зубну пасту та щіти торгової 27. Перевісив часи. 27. 26. 26. Ну, короче, візьмемо на всякий случай. Він як стає не свіжим, ми його запікаємо. Так, а от зачем в основному я приїхав? Надо холодильничок поповнити. Хай стоїть. Це мадемуазель таке просила. Так. Собі візьмемо козла. Козел. От це я відкрив. Собі козлика. Побачили козлика, дивіться. Нормально. Так, і ще тут знаєте, що потрібно? Зараз список. Може, мене погано чути, не хочу кричати. Всі на мене тоді вилупляються. Так. Отут якісь сосиски були, вже розмили. Сьогоднішня акція. Так. В принципі, тут усю. Ще в Аврору треба заїхати, прищепки взяти. Обязательно всі вилажувати, чи ви проб'єте по количеству? Хорошо. По 4. Давайте з пива начнем. Давайте. 4. И тоже 4. Ну? Да, да. Карта. 318. Угу. Ага, дякую.
Фу, завтра. О, бачите, ось козел темний і світлий козел. Щоб не стати козлом, пам'ятаєте, я вже його покупав і казав. Противоядие. П'єш козел. Тобто п'єш козел і не стаєш козлом. Все, зараз холодильник затарю. Так, як і лежа, чи стоя. Наверно, стоя, да? Таке количество. І хай в холодильнику стоїть, захотів баночку, випив. Може дві. І нормально. Нормально затарилися. Звісно, вес такий зараз. Так, а ось ще акція. Цілий час. Кого цікавить? А, я там стояв, дивився. Кого цікавить? Молочко, сметана. Сьомги. О, хтось на самокаті. Бачите, я думаю, як їх пристібають, а воно вон. Коротше, фари, можливо, буде дощ. Так. Зараз треба в Аврору купити прищепки. Задачили мене. Давно копчені ковбаски не їх ковбаски. Ну, то він махає. Давайте вас піднять, а так чуть-чуть проїдемося. Хтось завжди забуває. Прицепив на цю руку часи, тому що бачите, вже білий. Хай загорає. Так. Сейчас пока их найду. Так. Все, давай. Культурно припаркуемся. Так, проходим. У парня, короче. Буде той дощ, не буде. Надо спрашивать. 24. Вот такие смоги. Обычные. Сами дешевле, в принципе. 24. Ну и все тут.
сейчас колбаски куплю. Я не подумала. Так. Все сплачено. Дякуємо. Тут тихо не поди канту. Покрив. Так, все. Вода мені вже в рюкзак не влізе, потім схожу. Слідуючою ходкою. Так. Так, а ну гляну сейчас, сколько мы. Ага, что це? Та нічого, блядь. 12.48, если что. Сейчас, короче, з'їздим за ковбаской. Бажаю вам сьогодні гарного вечора, завтра гарного дня і мирного такого синього неба. Все, побачимося в наступній серії. Тінь вам передає привіт. Все, пока.